В нашій студії вже з'явилася наша чарівна гостя, яка задала нам дуже цікаве запитання. Як ви взагалі зранку прокидаєтесь? Так. Це просто неможливо зробити. Неможливо. А ми відповімо. Прокидаємося ми в хорошому настрої, адже до нас приходять чудові гості. Сьогодні у нас в гостях Світлана Ремжина. Ви до нас завітали сьогодні не просто так радувати нас своєю посмішкою з театру. Це артистка театру Магара, якщо все правильно. Є таке. Звичайно ж, правильно. Перед тим, як ми розпочнемо говорити про концерт під назвою «Діва», такі гучна, гарна назва. Світлано, зустрічне питання вам. А чи важко вам прокидатися вранці і не впливає він на ті справи, які ви робите? Ну, по-перше, я хочу привітати усіх цю прекрасну студію, вас, дорогі люди, і всіх наших запоріжан з добрим ранком. Хочу побажати нам енергії. І, ну, що я можу сказати, що... дуже важко прокидатися, але я знала, що на мене чекає така чудова зустріч, що я повинна просто сюди прийти і повинна людям всім сказати: люди, прокидайтеся, пийте свою кавусю на роботу. І знаєте, що я подумала? Я собі і всім хочу нам побажати маленьких змін, а може навіть великих. Але ж маленька – це теж дуже добре, тому що з дрібниць починається велике. Адже ми знаємо, що ви до нас завітали не просто кожному, хто нас дивиться, побажати хорошого ранку, а ще й розповісти про ваш концерт, який буде вже дуже-дуже скоро. Так, Світлана просто завітала до нашої студії з таким гаслом: ніхто 22 квітня не їде на дачу. Всі йдуть у театр імені Магара на концерт «Діва». Саме так я сказала. Люди добрі, не їдьте на дачу, тому що цей концерт, по-перше, він в нас ювілейний буде, в мене. І в мене особисто, і для нашого театру це 25-й концерт. Це дуже гарна така цифра, така дата, і я дуже рада запросити всіх-всіх наших любих запоріжан на концерт. І, ну, це обіцяє бути прекрасно. А кому він більше припаде до смаку, чоловікам чи жінкам? Ви знаєте, ну, я думаю, що жінки, вони більш, як це, чуттєві, так, до мистецтва і так далі. Але для чоловіків теж знайдеться щось цікаве. По-перше, тому що у цьому концерті задіяні всі сили театру. Там буде і балет, буде і чоловічий балет, і жіночі, наші дівчата чарівні з балету, і чоловічий квінтет буде. Адже я думаю, що, знаєте, навіть хай прийдуть трошечки жінок, трошки чоловіків, і там буде потім якась хімія, якась магія. І потім трішки діточок з'явиться в Запоріжжі. Так, і буде плюс мистецтво таке прекрасне, яке ми несемо нашим концертом. І я думаю, що це буде просто великолепно. Це театралізоване дійство, ми вже почули, як багато сил ви туди вклали. Так. Скільки часу готуєтесь до цього? Ще готуєтесь, я розумію, до цього концерту. Скільки часу на підготовку пішло? Ну, ви знаєте, в театрі така специфіка роботи. Ми готувалися того року дуже інтенсивно, дуже із проблемами, і зі сльозами, і з посмішками. Але ми це зробили, цей проєкт. І він існує як вистава якась. Тобто ми доповнюємо кожного разу, кожного концерту чимось своїм, знаєте, проживаємо цей концерт знову і знову. Адже готувалися дуже багато, а зараз ми намагаємося насолоджуватися процесом, і я думаю, в нас це вдається. Щоб заінтригувати наших телеглядачів, і щоб ви дійсно побачили, що Світлана не тільки може красиво розповідати та бажати вам наснаги і всього хорошого сьогодні вранці, ми ще розповідали, що Світлана дуже хотіла б заспівати для кожного з наших телеглядачів. Якщо ви вже готові, то ми б з задоволенням послухали. Дуже хочу заспівати. Зараз в мене такі настрої сьогодні, таки зранку, і сонце світить, і я вже прокинулася, вже спати не хочеться. Ось, і я хотіла б заспівати народну пісню. Прошу пробачення, може там зранку щось там, але від душі, від щирої, адже... Ой, не світи, місяченьку, не світи нікому, тільки світи, миленько.
Як іде додому, як іде додому. Клас! Світлана! Це дуже ми тут круто. Трішечки, як би це не сказати, так? Зачаровані. Збентежені. Я теж, повірте мені. Це, до речі, так, усім нашим гостям, які приходять до нашої студії, ось так треба доводити свою майстерність. Так, людина, Світлана, живий взагалі, звук? Можна було б нічого не питати. Світлана, вона просто прийшла б, заспівала, ми сказали, діва, 22 квітня, все, Світлана там буде. От уявіть собі, такий гарний спів, чудова дівчина. А ще уявіть собі, якщо тут буде театралізована вистава, якщо це буде весь театр Магара, який поклав всі свої сили на цей концерт, уявіть собі, як це буде круто і феєрично. 22-го ми не їдемо на дачу, а йдемо до Магара слухати і дивитись. 18 година. Так. Світлана, скажіть нам, будь ласка, зараз ось ви так, для вас немає, в принципі, нічого страшного прийти зранку заспівати. Ні! Я вас розумію. Прекрасно. Ну так, трішки щось там було. Не було. Світлана, скажіть нам, будь ласка, а коли вперше ви виходили на сцену, ви зможете розповісти про ті відчуття? Це зараз ви, ну, шоу називається «Діва», тобто про вас. Так, ви вже так. Чогось там, ну, ви багато чого досягли. А коли вперше, що це були такі за емоції? Ну, по-перше, я хотіла сказати, доповнити, Дашулька, тебе, що який плюс ще нашого концерту, що там буде присутні різноманітні жанри, тобто на різні смаки, там буде трохи бродвею, трохи оперети, українська наша естрада, навіть мої якісь особисті кавера, буде пісня, з якою я на проєкті «Голос країни» виступала. Адже це буде дуже цікаво для, ну, на різні смаки. По-друге, діва. Діва – це образ, це не я особисто. Це образ, який я хотіла би нести. Тобто це жінка, яка чогось досягла, яка дуже багато пережила в житті, у якій є чим поділитися з глядачем. Але ж я не відчуваю себе такою. Ну, на сцені може, але в житті я просто хотіла поділитися тим досвідом, який в мене є з глядачем. А перший мій досвід на сцені, не хвилювалася взагалі, не хвилювалася, тому що в мене була лисиця. Я заспівала пісню про саксофон, і я сказала, мені потрібен хвіст лиси, дістаньте мені хвіст. Мені дістали хвіст лиси, я надягла перше у житті високі підбори, я заспівала про саксофон, і все. То як крапка. Муфта була? Так, це була муфта, я захотіла саксофон, джаз, ліса, все. І все, і пішло воно. Світлана, ну ви така примхлива, так вперше на сцену виходите, і відразу мені, будь ласка, міха. Так. Тобто, ну, я хочу сказати, що це мені допомогло, знаєте, антураж цей. І я вийшла, і, ну, а вже ж є хвилювання. І зараз, коли я для вас співала, для нашого міста прекрасного, є. Але це приємне таке хвилювання. І це навіть, може, ради цього хвилювання я і хочу виходити на сцену. І це було з дитинства. І тому я тоді вже зрозуміла, що сцена – це, ну, як моє, що я повинна там стояти. У якій якості я тоді не знала, тому що спочатку я була диригент-хормейстер, я займалася іншими трошечки справами, але потім, рік за роком, потім праця велика над собою, і от… І от я здесь. Світлана, дякуємо, що завітала до нас. А тепер, так, 22 квітня Світлана буде стояти на сцені театру імені Магара, та ще й з різними колективами, і буде гарно, знову ж таки, співати і тішити вас. О 5-й вечора. 22-го. О 6-й. 18-та година. Ну, приходити треба раніше. В 5, щоб всі були, як штик. З квітами і шоколадками. 22 квітня о 18:00 у театрі імені Магара буде концерт «Діва». Феєричний, чудовий. Ви вже побачили, що Світлані є чим вас дивувати. І вона буде дуже-дуже чекати вас на своєму концерті. Дуже, так. І ми сподіваємося, що далі наша, знову ж таки, ранкова рубрика здивує вас своїми їстівними порадами.